Андрій Лозовий, Радикальна партія. Не хочеться в такий день, в чистий четвер, говорити щось нехороше, але треба бути чесними. За понад 20 років незалежності безбожно мало було зроблено для тих, хто потребує особливо державної уваги, особливого соціального захисту. Для ветеранів війни в Афганістані, в тому числі, несправедливість, щодо яких виправляє цей закон, який без сумніву треба підтримати. Несправедливість щодо чорнобильців. Постійно не відкладається, не ставиться на розгляд проект закону 4222 Олега Ляшка, Ігоря Мосійчука, інших шановних колег і мене в тому числі, який захищає, повертає пільги чорнобильцям. Чому це не робиться? Далі. Щодо ветеранів Афганістану. Шановні колеги, коли ви зараз будете голосувати, ви пам'ятайте дуже важливий момент. Багато з тих мужніх людей, які пережили війну в Афганістані, вони і зараз воюють за Україну. Вони учать молодих пацанів, як правильно воювати, які поїхали героїчно на фронт, не нюхавши пороху. Багато хто з них, так як герой України Олег Міхнюк, з того фронту не повернувся. І, будь ласка, підтримайте далі. Зараз якраз в цьому залі триває збір підписів на підтримку кандидування ветерана війни в Афганістані і ветерана цієї війни, добровольця, відомого адвоката-правозахисника Андрія Мамалиги, як кандидата в омбудсмени. Ми зараз бачимо, що поставлена Лавриновичем і Льовочкіним в часи Януковича Валерія Лутковська через корупційні дії нинішньої влади всупереч закону лишається омбудсменом. А як вона захищає права людини, ми пам'ятаємо, як вона мовчала під час Майдану, під час Революції Гідності. Коли на Інститутській, де її офіс, проливались ріки крові, а вона мовчала. Хто готовий підтримати добровольця, правозахисника, афганця Андрія Мамалигу, підійдіть, будь ласка, до мене, поставте підпис. Пам'ятайте тих, хто за нас воює. Слава Україні! Дякую. Романова Анна Анатоліївна.